Колектив – це те, що об'єднує людей у будь-якій справі, особливо, якщо є організатор, який може організувати увесь процес. Саме з таким процесом ми сьогодні вас познайомимо, тому що до нашої студії ми запросили Сергія Жира. Я думаю, що ви, пане Сергію, розкажете нам про ансамбль «Веселка». Керівник народного ансамблю фольклорного танцю «Веселка», кандидат кафедри фізико-математичних наук, доцент, проректор з організаційного гуманітарної роботи і університету митної справи та фінансів. І я думаю, що ми зможемо поговорити як про веселку, яка починалася з 1979 року, так? Да. Яка працює зараз, яка нас усіх радує, мешканців міста. І ви розкажете ще про свої досягнення, які були зроблені, працюючи ось на цій посаді і працюючи з молоддю постійно. Да. Отож, як зараз живе веселка? Ну, як саме зараз живе, може спочатку зробити деякий невеличкий історичний екскурс. Ще вже в далекому, 1979 році, я створив, заснував цей колектив, коли поступив на перший курс фізико-технічного університету нашого Дніпровського державного університету. І почалося все з гуртожитку, де я мешкав, з двох пар. І оце так вже 42 роки є засновником і безмінним, несмінним керівником цього колективу. Одноразово постановником танцю, репетитором, хореографом, адміністратором. І колектив пройшов зі мною 42 роки. В 42 роки змінилось багато чого, але колектив існує, мав свої славетні певні традиції, яких ми притримуємось до сьогоднішнього дня. Колектив чисто студентський. Кількість випускників тільки ансамблю «Веселка» – це десь приблизно вже рахунок іде на тисячі випускників. Вони починають вчитися, йдуть веселкою, завершують навчання, йдуть. Ну, особливості є, що це, повторюю, чисто студентський колектив, і за ці 42 роки утворилось 37 сімейних студентських пар. Угу. І вони живуть щасливо, вже діти деяких танцюють у мене в веселці. І ці батьки познайомились в колективі. І, до речі, це дуже міцні такі браки. Так, пан Сергію, скажіть, ось репертуар народний, і потрібно його весь час або підтримувати, або додавати чимось новим, додавати фольклорних елементів, можливо, використовувати ось і основу історичну і залишати її в такому вигляді, як була колись. Безумовно, фольклор, народний танок – це особливий танок. Якщо сучасний, естрадний, спортивний танок, там є варіація, то ми притримуємося тих фольклорних традицій хореографічних, які, відповідно, мають належати до тої національності, до того народу танок, якого ми представляємо. Тому ті ж самі танцори, це наші українці, за 3 хвилини повинні не язиком мови, а язиком рухів перетворити відповідно в болгар, циган, угорців, іспанців, італійський. За ці 42 роки я створив 5 концертних програм. У нас зараз в репертуарі 2 відділення. Перше відділення – це танці нашої України. Вони різноманітні, є сюжетні, юмористичні, є такі патріотичні. Польки, все гопак це є. Гопак, безумовно, це хореографічна візитка нашої країни. Ми закінчуємо програму гопаком. Кожен колектив народного танцю має свою версію гопака, у нас своя. А друге відділення – це танці народів світу. Репертуар теж дуже широкий, від корягського і до грецького танцю сертаки. Це дуже добре, тому що такі відомі танці, їх треба знати, і якщо студенти повторюють цю програму, то, звичайно, вони будуть набувати якихось нових знань. А чи можуть вони впоратися? Адже, мабуть, не в усіх є хореографічна підготовка, можливо, не всі з народження мали таких батьків, які могли би їх в дитинстві відвести на танці, і вони там могли розвиватися. Особливість веселки, як я вже сказав, це студентський колектив. Безумовно, до нас поступають далеко не ті дівчата і хлопці, які поступають до хореографічних училищ, до культпросвіти училищ, театрального коледжу або університету Поплавського на відділення хореографії. Ну, що стосується мене, ми беремо всіх.
усіх було бажання. Я більше скажу, що таке коріння патріотичного, фольклорного надбання, духовності, воно заложено у кожної людини нашої країни. І вони, коли вони навіть самі не підозрюють, що таке зерно у них є. І коли ти розкриваєш це, то тоді вони з великим захоченням, бажанням приходять, розквітають зовсім по-іншому. І в нас прекрасна молодь, яка танцює наші українські фольклорні танці і дуже цим пишаються. Так, а якщо вони прийдуть і будуть танцювати танці народів світу, то це буде от така от варіація, яку ви вже поставили, ви перевіряєте, так, дивитесь, слідкуєте, чи є, можливо, у вас помічники, бо я розумію, що великий колектив одному тримати дуже важко. Та вся особливість того, що особливих помічників нема, тільки випускники, але вони працюють. Ми навчаємо майбутніх банкірів, математиків, викладачів, юристів, митників майбутніх. Тому вони особливість така, що закінчують магістратуру, а хто і навіть бакалаврат, і вже уходять працювати. Працювати, і в них основна фах, основна професія – це за спеціальністю, яку вони обрали. Але веселка в них на все життя. Оце покоління, які уходять, зараз вже я набрав 9-те, ну навіть 10-те покоління. Це друзі, друзі на все життя. І найкращі друзі, вони дружать сім'ями, подругами. Це ті, що вони отримали в нашому колективі веселка. Це особливість. Пане Сергію, більше дівчатка чомусь останнім часом танцюють і бажають приходити особливо в такі от колективи. Хлопців не вистачає. От вони рідкість і от за ними полюють. Викладачі хочуть, щоб хлопці залишалися. Чи багато у вас на хлопців? На сьогоднішній день у нас, це вже після карантину, їх 27 чоловік. 27 хлопців? 27 гарних хлопців. Це дівчатам треба хлопців. Сказати, що там. Ні, є веселці. Дівчат значно більше, це танок. Ну, може, тому що керівник є чоловік, в неї це я, безумовно. Я їм показую рухи, трюки, так як і дівчатам, так і хлопцям. Ну, це все залежить від керівника. І повертаюсь до попереднього питання, можу сказати, що дійсно репертуар треба оновлювати, ставити нові танці, нові хореографічні постанови робити. Тоді буде свіжа кров, тоді буде зацікавленість. Але і в кожного колективу в репертуарі повинен існувати золотий фонд, так би мовити. Це ті танці, які вже опробані, які дуже подобаються нашому глядачу. У нас є свій глядач, він різноманітний по віку, по статі. І ми їх тримаємо. Але нові танці, безумовно, потрібна. Це свіжа кров. А нові, як ви будете розробляти? Ну, от, цього року буде в репертуарі, можливо, декілька нових танців? Безумовно, безумовно, треба ставити. Треба ставити, інакше, я кажу, це буде певний простой. І це будуть як танці українського направлення, так і будуть і танці народів світу. А ви вчите їх довго? Ну, щоб поставити танець, треба ж розробити елементи, треба, щоб всі їх втанцювали. Ну, це, знову ж таки, залежить від творчих здібностей кожного керівника, від його досвіду. Поставити в голові танець не важко, а от втілити його, щоб він вийшов до життя, починаєш з пустого листочку. Нема навіть нотного стану іноді. А потім треба знайти гроші, щоб пошити костюми, музичне оформлення, фонограма відповідна якості повинна бути. І безумовно, це хореографія. Хореографія, яка притаманна той чи іншій національності, але є сюжетні номери, є номери, які більше естрадного плану. Все залежить від потреб суспільства. Що потрібно університету, що потрібно зараз зробити. Це треба відчувати кожному керівнику. Час, ну, так. Час змінюється. А ви казали, що у вас ще є в колективі барабанщиці. Да. Скільки їх і чому ви обрали від хореографії такої фольклорної і до барабанів? Чому як, так сталося? Як аж так сталося, знову це ж були обставини життя. Я знаю, добре знаю, може ви пам'ятаєте, за часів Радянського Союзу в місті Дніпро був свій міський колектив барабанщиць. Колектив барабанщиць, а потім з розпадом Радянського Союзу пішли 90-ті роки.
не сталося. Мене в свій час звернулося управління культури, щоб на 9 травня наш колектив створив колектив «Барабанщик». Хоча у нас є музичні школи, у нас є консерваторія, філармонія, і у нас нема по класу барабана фахівця. Прийшлось брати барабан, створити. Да, особливо, да. І на сьогоднішній день у мене є капельтмерс, ми єдині в місті. Хоча в інших містах також є класні колективи. Ну так створилося, що урочисті заходи, от на прапор України ми працювали у нас тут на площі Героїв Майдану. На День міста виступали. Ми працюємо. Це дуже видовищно, коли гарні дівчата йдуть з барабанами, коли вони влучно і в такт можуть виконувати ті знайомі нам музичні твори, то це взагалі це вражає. Завжди дуже гарно. Барабанщиці є теж своя особливість. Є красиві дівчата модельні зовнішністі, які повинні йти в коробці, які гарно ходять по стадіонам, по проспектам нашого міста. А є дівчата, які, я їх називаю технарями, які працюють на сцені. На сцені вони роблять барабанні номери, барабанне шоу. Там треба мати, якщо не майже, то почти абсолютний музикальний слух, тому що це рваний ритм, це треба стучати і відповідно композиції виконувати. У нас є дуже добрий капельтмейстер, до речі, студентка університету Валєвська Лера, яка це тримає, вона вже сама робить постанови. І на сьогоднішній день в колективі приблизно 30 дівчат. 30 із тамбур-мажором. Тамбур-мажор – це 31. Ось цим колективом ви виходите на заходи, так? Виходимо. Усі 30 дівчат. Ну, коли що потрібно. Потрібно, ми робимо коробку під 30 чоловік, і дівчата працюють. А коли починаються барабани, потім йде хореографічний номер, чи як? Чи ставите ви разом програми, чи буває так? Ні, програма у нас півтори години. Якщо потрібно, то я ж кажу, може працювати в два відділення, і ми працюємо автономно. У нас свій конферанс, у нас чудова своя вокальна група, і у нас свої барабанщиці. Це окремі дівчата, це не танцюристи. Якщо є потреба, то хто бажає, і він може ці навантаження витримати, то, будь ласка, окремі репетиції з барабанщицями, окремі з веселкою. Є такі у мене дівчата, які і там, і там. Ну, в основному це інші дівчата барабанщиці, тому в нас в програмі і барабанщиці, і танці, і вокал, і свій конференц. І навіть вокальні, нічого собі. А ось як так ви різнопланово почали розвиватись? Ну, з барабанами там зрозуміло, що довелося, а от вокал? Ну, життя так заставило, тому що у нас є фахівець по вокалу, яка займається з ним, вона радиться з ними, який треба відповідний репертуар. Ну, життя заставило яким чином? Треба приїжджати на День громади, на День села і в нашому університеті, в Палаці студентів. До речі, «Веселка» – це сумісний проєкт двох університетів. Університету митної справи та фінансів і Дніпровського національного університету імені Лесі Гончара. Бо я двічі закінчував університет Гончара за моєю спиною, потужні два факультети, фізико-технічний факультет, механіко-математичний, і в цьому ж університеті я захищав дисертацію кандидата фізико-математичних наук. Тому це спільний проєкт, туди ходять також студенти імені Лесі Гончара, і коли потрібно давати сильний концертну програму, то концерт чисто хореографічний, він добре. Але якщо його розбавити класними вокальними номерами та ще додати барабанщиць плюс відповідний конферанс, то іншими фарбами заграє ця концертна програма, і це дуже сподобається глядачам. Я не сумніваюся. Єдине питання, як ви це можете все сумістити. І ще і додаючи вашу наукову діяльність, тут взагалі, мені здається, що для одної людини це забагато. Ну, як ви встигаєте все зробити? Так сталося, що в такому ритмі дуже напруженого життя я знаходжусь 79-го року, 42 роки. І вже так ви вже сталося. Ви встигли звикнути. Адаптуюсь, так. Да. Я не даю собі спокою і не даю спокою
дякую моїм ученикам, але їм це дуже сподобається, тому що студентські роки – це дійсно самі найкращі. І окрім фаху за спеціальності, вони повинні бути насичені молодості, треба мандрувати, гастролювати, їздити за кордон, носити людям радість і особливість. До речі, хотіла запитати вас, пане Сергію, чи є запрошення з України? Можливо, ви їдете кудись на гастролі чи запрошення за кордоном? Є. Запрошення є. Ну, я скажу, там, де ми вже побували, буквально перед карантином ми виграли гран-при в Стамбулі, в Туреччині, на відповідному танцювальному фестивалі. До цього була Барселона з Іспанії, тричі Болгарія, 60-річчя Каунаса, Літва. 2 роки був карантин, були обмеження, було важко виїхати за кордон, але пропозиції є. Не хочеться заздалегідь про це казати, спочатку треба з'їздити, а потім подводити підсумки. Так що коли ми приїдете, ви... Зможете розповісти про те, де ви побували і що вдалося людям дуже цікаво розказати. Так? Працюємо над цим. Так. Ви з повноцінним концертом їдете? З тією всією програмою і хореографічною, вокальною? Все залежить вокальною. Від того, яка там програма. Якщо це конкурс, фестиваль, то там повинно бути обмеження 2 концертних номера. Якщо це хореографічний конкурс, то, які як правило, 2. Ну, веземо ті, що Золотого фонду, які найкращі, або нові постановки. Ну, вони повинні спочатку бути опробовані на нашому глядачі, щоб вони сподобали, щоб там була дуже цікава, а головне – якісна хореографія. Тому хореографи знають, якщо вони виступають за кордоном і представляють нашу країну, то там дуже строге журі, там треба дуже добре танцювати. У нас є прекрасні в місті колективи, дитячі, дорослі, вони знають про це. Тому, коли туди вже виїжджаєш на конкурс або на фестиваль, то там 2 номери, і вони дуже відповідної високої якості. А якщо їхати не на конкурс, а просто з гастролями, то там можна вести програму. І це залежить того півчаса. Від умов, звичайно. Півчаса чи годину, це вже домовляєшся з того боку, як вони нас будуть зустрічати. А ось ті 2 номери, на які ви покладаєтесь і до яких готуєтесь дуже ретельно. Золотий фонд, ви кажете. Ну, як правило. Як правило. Фонд, да, ну, як які правило. Найкращі? Ну, на ваш погляд, які б ви повезли от зараз? Ну, по-перше, зараз добре йде у нас хореографічна композиція за мотивами відомої української народної пісні «Розпрягайте, хлопці, коней». «Гапак» у нас добрий, потім у нас є інші постановки, «Вечорниці» також є, є «Гуляночки». Тобто, це якісь номери такі, більше вони і хореографічні, мабуть, і пов'язані з якоюсь ігровою формою подачі, так? Так, да, є номер, який притаманний нашій області, він так і називається «Моє Придніпров'я», де пшениця, козацький край, все це поєднається в одній композиції. Він також дуже добре йде. Зараз дуже багато сучасного бачення хореографії, і деякі колективи використовують світлові шоу, костюми там наповнюють теж сучасними такими елементами, додають ще звук особливий. Як ви з цим? Чи ви погоджуєтеся, що це повинно бути, чи все ж віддаєте перевагу класиці і просто хореографії? Ну, якісні? Це чисто моє суб'єктивне бачення. Безумовно, світлове світло, воно додає барви. І це, якщо композиція, треба її добре висвітлити, треба дивитися, якого воно направлення, якщо патріотично, якщо там циганський номер, то, безумовно, світло грає велику роль. І це треба робити. Що стосується фонограмного оформлення музичного, то також це якість. Якість, ну, а так, все це класика. Класика – це фольклор. І треба і тримати рухи, як я вже казав, відповідно до національності. І костюми також. Костюми. Ви теж займаєтесь розробкою костюмів? Ні, ми костюми заказуємо. Нам шиють їх у Львові або в іншому місті. Там шиють фахівці. Вони нам, ми кажемо, я кажу, що мені потрібно, а вони вже розробляють ескізи, присилають. І ми домовляємось вже. Ну, як правило,
До речі, можу цим пишатися. У нас одна з найкращих костюмерна частина фольклорного народного танцю в нашому місті. Це А чи часто ви поновлюєте костюми і взагалі усе, що потрібно, реквізит, як то кажуть? Ну, будь-якому керівнику колективу народного танцю завжди не вистачає, бракує коштів на пошив костюмів. Вони дуже дорогі. Дуже дорогі, особливо народні. Якщо були, там є ручна вишиванка, то це дорого коштує. Але це варто того. Це варто, це краса, бо яка б не була гарна постановка, якщо костюми, вони не багаті, то... Ну, не буде вже такого видовища, враження, не буде. Да, враження. Справді, хочеться, щоб все вигравало різними фарбами. Да, тому що костюми, особливо, повторюю, підкреслюю, народні, вони повинні бути дуже красиві, відповідні до нації і я б сказав, навіть більше шикарні. Це правда, пане Сергію. А як почуваються самі хореографи, коли вони вдягають костюми, танцюристи? Вони інакше вже танцюють, інакше, і в них інакше З'являється настрій, хочеться показати більше своїх можливостей. То, звичайно, що потрібно, щоб все було. Тому, пане Сергію, ми вам бажаємо успіху. Дякую. Так, з таким ось, з такою жагою до того, що ви робите, ви постійно працюєте. Так, щоб стільки років іще ви працювали, щоб були нові постановки, композиції. Ну, а ми з радістю будемо приходити дивитись на усе, що ви нам запропонуєте. Так, користуючись нагодою, запрошую всіх на наші концерти, і ми завжди будемо радуватися свого глядача і наше місто. Дуже дякуємо вам, Сергій Єжир сьогодні був у нашій студії, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.